Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита підписав розпорядження про вжиття заходів щодо додержання вимог і норм сейсмічності під час проведення будівництва на території області. В результаті нещодавніх землетрусів у Туреччині та Сирії загинуло близько 50 тисяч людей. Тепер влада Туреччини арештовує забудовників, адже такої трагедії можна було б уникнути, якби дотримувалися правила будівництва. Закарпатська область також знаходиться у сейсмічній зоні. Тож в області взялися за посилений контроль за неухильним дотриманням антисейсмічних вимог державних будівельних норм. Засідання у резонансній справі щодо двох десятків охоронців фірми «Форд» вкотре довелося перенести. Нагадаємо, мова йде про події, які мали місце 23 березня 2022 року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді через перешкоджання охоронців депутати міськради не змогли потрапити до сесійної зали. До того ж, чоловіки спортивної зовнішності взялися чинити опір правоохоронцям. Сьогодні в стінах Мукачівського міськрайонного суду учасники судового процесу вкотре зібралися на розгляд справи у підготовчому засіданні. Утім, через наявку чотирьох обвинувачених судове засідання не відбулося. Суд на місці ухвалив підготовче судове засідання відкласти на 21 березня поточного року на 15 годину. Житель Виноградова публічно закликав до збройної революції задля насильницької зміни влади. Закарпатець в одній із соціальних спільнот у месенджері Viber активно публікував заклики до розправи із діючою в державі владою. Це підтвердила судово-лінгвістична експертиза. У своїх повідомленнях підозрюваний також підбурював інших учасників до вчинення збройної революції, шукаючи однодумців для втілення таких ідей. За місцем його проживання провели обшук, вилучили мобільні телефони і техніку. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснює управління СБУ Закарпаття. У Берегові на Гарячому затримали раніше судимого наркоторговця. Встановили, що чергова зустріч зловмисника з клієнтом має відбутися 8 березня на центральному ринку міста. Саме там, у ході здійснення контролю за вчиненням злочину, поліція затримала фігуранта на Гарячому. Він саме передавав покупцеві пакунок з наркотичною речовиною і отримав взамін гроші. 39-річного наркоторговця помістили до ізолятора тимчасового тримання. За торгівлю наркотиками йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Мукачівщині на трасі зупинили мікроавтобус із ящиками безакцизних цигарок. Поліцейські спільно з прикордонниками зупинили автомобіль «Мерседес» за попередньо наданою в орієнтуванні інформацією. Інспектори помітили, що водій поводить себе підозріло і здійснили огляд. Невдовзі виявили, що в кузові було 55 ящиків безакцизних цигарок. Водій не зміг пояснити, звідки вони у нього. Патрульні забезпечили охорону місця події, поки тривали дії слідчих. На Закарпатті попереджають про підвищення води у річках. 9 і 10 березня на річках Закарпатської області очікується підвищення до 2,5 метрів у межах корінних берегів, тобто без негативних наслідків. Про це повідомляється на офіційному сайті Закарпатського обласного центру з гідрометеорології. Відзначимо, що в області протягом 2 днів очікують періодичні дощі. У Виноградові рятувальники отримали нову машину з обладнанням від волонтерів зі Словаччини. На озброєнні в пожежно-рятувальних підрозділах цих міст є автодрабини, що допомагають рятувати людей з верхніх поверхів будівель. Виноградівським вогнеборцям таку машину подарували волонтери зі Словаччини з організації Rotary Club Košice, яку в Україні представляє благодійний фонд «Любов плюс любов». Окрім спецавтомобіля, надзвичайникам передали ще й 2 генератори, гідравлічний аварійно-рятувальний інструмент, пожежні рукави та робочі рукавиці. У Нацпарку Сеневир на Закарпатті вперше виявили рідкісний трюфель, виритий дикими свинями. Фахівці наукового відділу Нацпарку прийшли до висновку, що це плодові тіла, які можуть належати до виду трюфеля білого. Це земляний гриб, регіонально рідкісний, який росте в більшості під листяними деревами на глибині 30 сантиметрів і знайдений у зимовий період. Оскільки цей вид рідкісний, він заслуговує на вивчення і охорону, запевняють у Нацпарку Сеневир. На Закарпатті з'явиться пам'ятний знак відомій українській балетмейстерці Кларі Балох. Про це сьогодні йшлося на постійній комісії з питань культури, молодіжної та інформаційної політики, фізичної культури і спорту Закарпатської обласної ради. Зокрема, з ініціативою встановлення пам'ятного знаку до 95-ї річниці з дня народження Клари Балох до обласної ради звернувся заслужений академічний закарпатський народний хор, в якому легендарна закарпатка пропрацювала 70 років. Відтак комісія розглянула питання про наглядову раду
раду при Академії культури і мистецтв, до якої пропонується делегувати 4 представників від Закарпатської облради і 4 від Академії.